Так, приїхали на свій участок за село. Це наш третій участочок. І вже знімаємо капельну стрічку. Малина де-не-де ще висить, ось бачимо. Але витягуємо каплю, вже не поливаємо. Ось наша капля. Це відстань десь у нас іде 80 метрів. Ми стаємо по центрі. З одного кінця тягнемо сюди, а також з того сюди, на середину. І потім розправляємо і змотуємо. Буває такі, якщо стоять переходники, це є проблема, тоді лента не тягнеться. Тоді ми їх шукаємо, розсоєдиняємо і витягуємо. Ось така катушка змайстрували. Це із двері із старого шкафа вирізали. Ось бачимо, це труба, сотка каналізації. І взяли досочку, нарізали таких кружечків, сюди підігнали, по боках закрутили шурупами і приставили цю тирсу пліту, і ось ми позакрутювали оце дерево. Вийшла така катушечка. Зараз будемо натягувати нашу стрічку. І ось так ми натягуємо, змотуємо нашу стрічку. Ззаді переробили моторчика, ось, і він працює. Такий мотор у нас. І ми тут потрошки розправляємо. Далі трошки зжимаємо, щоб вода вся витекала. Ось. І так змотуємо. Ось так виглядає змотана лента у наших катушках. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, слідкуйте.